не ввімкнули опалення, обігрівається електричним обігрівачем Ростислав Липко. Якщо не буде світла і тепла в квартирі взимку, чоловік каже, грітиме воду у пляшки чи одягне кожух. Легко стрижений, але все одно в ньому тепло. А якщо він буде не стрижений, то взагалі вам ніяка зима не страшна тоді буде. Закутатися, що чаю попили гарячого і будете довго буде він тримати вас. Ростислав Липко мешкає у багатоквартирному будинку. Чоловік розповідає, будинок опалюється даховою котельнею. Опалення тут ще не запускали. Чоловік каже, зараз у його квартирі тепло, бо на вулиці плюсова температура. Котельня на даху цього будинку працює, коли є електрика та газ. Якщо світла не стане взимку, розповідає голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Наталія Жаркова, тепла в квартирах не буде, а приміщення котельні потрібно обігріти, щоб не зіпсувалось обладнання. У нас є на котельнях газові конвектори, то ми будемо розпломбовувати ці конвектори. Якщо не буде світла, просто щоб на котельні було тепленько, ми будемо його вмикати. Тому як за годин 6, може, котельня вже буде, на котельні вже буде холодно. Будинок, як нам наші майстри кажуть, за 4-5 діб він не замерзне. 25 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Хмельницькому мають дахові котельні. Про це розповіла головна спеціалістка управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради Тетяна Виноградова. Через перебої зі світлом в умовах війни мешканці таких будинків розглядають можливість встановлення електрогенераторів. Знаємо про те, що генератор має бути якісний, має бути відповідна потужність для того, щоб в подальшому котельня працювала і виробляла те тепло. Іншої альтернативи ми не бачили. Хоча я чула від голів ОСББ стосовно того, що розглядається варіант сонячних батарей. Встановили електрогенератор, який працює на бензині, для роботи дахової котельні в разі вимкнення світла у цьому об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, розповідає його голова правління Юрій Бурко-Бурчак. Заплатили, правда, немалі гроші, це 45 тисяч. Це додаткова стаття витрат, тому що треба буде зараз і заміна масла, запас бензину створити, щоб був. Інструкція пише його 4 літри на годину. Це при номінальній, там написано при 75% загрузки. Юрій Бурко-Бурчак каже, їхнє об'єднання має 120 квартир. Чоловік показує, як під'єднали генератор. Каже, апарат вже запускали. Ми повинні мережу виключити. Генератор під'єднати, і заводиться сам генератор, тут на ньому наживається також три фази. Інженер котелень Сергій Бакалець телефоном розповів, що бензиновий електрогенератор може безперервно працювати від 6 до 8 годин. Про умови його встановлення чоловік каже. Є певні норми і правила встановлення самого генератора в приміщенні котельні згідно пожежних норм заборонено. Сам генератор має знаходитися за межами приміщення котельні. Тобто це має бути якась пристройка. Як розповів Сергій Бакалець, для повноцінної роботи котельні потрібна подача газу та електроенергії. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.